Христю, привіт тобі. Скажи, будь ласка, що я бачу за тобою якраз місце падіння літака, чую, що там шумно, але тим не менше, сподіваюся, ти нам встигнеш, зрозумієш щось сказати. Отже, які нові деталі тобі вдалося дізнатися, чи справді цифра є один загиблий наразі? Настя, так чути мене? Привіт. Чути, привіт. Дивися, ну, з приводу загиблих, інформація є поки, ну, тобто те, що ми знаємо, це є один загиблий, двоє постраждалих, ці постраждалі знаходяться у стані середньої важкості, більше того, вони зараз знаходяться у шпиталі, і вони все дають свідчення. А я думаю, що детальніше ми зможемо поговорити, я от намагалася знайти людину, яка зможе розповісти деталі, це є пан Валентин, він є керівником військової авіації. Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, що тут сталося. Ну, деталі розказати не можу, тому що ще нам невідомі, повністю ці деталі, тому що того, що трапилось. Можу сказати тільки, що вертоліт виконував планове завдання перельоту з аеродрому Миргород на аеродром Зерне. І що трапило, і причина аварії, вернее, катастрофи, буде після того, як буде проведено розслідування. Чи знайдена чорна скриня? Знайдена. Вже знайдена, так? Скажіть, скільки гелікоптерів влетіло? Влетіло пара від 50. Які? Мі-24, так? Так, Мі-24, там на 85 кілометрів землі дому. Скажіть, а як сталося так, що один з них впав? Тобто він запалав у повітрі, чи сталося... Ні, я не можу сказати, тому що свідчень не було. І той екіпаж, який летів позаду, бачив, що вертольот різко наклонився і пішов до землі. В чому причина, сказати, що не можна. Скажіть, який термін експлуатації, якого року були ці гелікоптери? Ну, різного року експлуатації, але вони всі допущені до польотів, тому, будемо говорити так, по большому рахунку, то не має значення. Але якого року? 84-го, 85-го? Ну, десь примерно. Скажіть, будь ласка, 84-85 рік, тобто вони вже вийшли зі строку експлуатації, правда? Ми зараз експлуатуємо за технічним станом, то нам дозволяється робити керівні документи, практично ця авіація так експлуатується в мірі, не тільки у нас. Тому... Чи був технічний огляд цього перед? Є, так. Перед тим, як вертольот знімається в повітрі, на ньому проводиться і попередня підготовка, і попередня підготовка до вильоту, так, ну, звісно, що було. Хто зараз займається розслідуванням? Комісія головного комітету оборони. Комісія військова прокуратура, що саме комісія? Військова прокуратура, я так розумію, що розслідує причину загибелі службовця, а так комісія виділяє причину падіння вертольота. Так кого можна очікувати результати цієї перевірки? Не знаю, є керівні документи. Який означає термін проведення таких розслідувань, буде наказано проведення, тому воно відповідно до наказу. Скажіть, а що це був за переліт? Тобто я так розумію, що переліт... Це переліт, вертольот повертався на базу для проведення 1 квітня, починається з зони обслуговування вертольотів. Він хотів сказати того, що 1 квітня розпочатися таку підготовку. А яка частина? До якої частини належить? Калинів. А це Київська область, так? Львівська область. Це військовослужбовці так само з Львівської області? Ну, військовослужбовці з нас з усієї України, хочу сказати. А вони летіли саме з Миргорода, так? Так. Так може бути. Дякую вам за питання. І Стрюга, так, колеги, ну, така ось інформація. В принципі, я не думаю, що я особисто зможу щось додати більше, тому що питала людину, яка займається цією справою. Зараз бачите, на полі працюють, ну, власне, працівник слідча комісія.